обличчя кандидата, безумовно, зовсім не схоже на Остапа, але ж повністю фальшиво. Ніяких, то що ви чули ж, мабуть. А гідки? Кольори і символіки батьківщини. Аналогічна позиція по Сергію Васіна. Зрозуміло, то Сергія Васінка, який є захисником юриті машини. І члени нашої партії ніякого відношення ця людина не має. А від такої повідомлення, хто не стоїть повідомлення? Коротше, дивись, не те, що ви знаєте, ви більше бачили, чим не бачили. Представники радикальної партії.